сам факт викладання в українських школах. Ми пам'ятаємо, що в Конституції зафіксовано, що ми розділяємо державу та церкву, і церкву відділяємо від освіти. Викладання в школах християнської етики. Власне, в українських школах християнська етика або подібні курси викладаються з 92-го року, і як дуже багато речей в українській світі, загалом в нашій країні, це відбувається, тому що є ініціативна група, яка просуває, лобіює цю тему, і немає натомість когось, хто би так само активно чинив її супротив. Тобто, за принципом, чому би і ні, ці курси поступово впроваджувалися, і вони найбільше розповсюдження саме на Західній Україні. От аналогічну постанову до Львівської мала в свій час і Вінницька область, і Волинська, і Тернопільська. На Східній, Центральній, Північній Україні частка шкіл, в яких викладаються такі курси, є помітно меншою. Але, скажімо, в Києві відбувається педагогічний експеримент, де так само викладається християнська етика. І якщо законодавче підґрунтя цього насправді досить сумнівно, тому що крім Конституції, ще також у законі про освіту, про загальну середню освіту закріплений не просто принцип відділення церкви від школи, але принцип світськості і наукового характеру освіти, то як це обґрунтовують, так би мовити, здоровим глуздом, якщо можна так сказати, прибічники викладання подібних предметів у школі, що принцип як віротерпимості, який задекларований Конституцією, означає, що свобода віросповідання означає свободу сповідувати релігію, але не свободу сповідувати атеїзм або не сповідувати релігію. Відповідно, це означає, що ми можемо вільно викладати у школі християнську етику, мусульманську, буддистську чи ще якусь, але по суті це завжди християнська, як ми бачимо. Але це не означає, що у школі може бути свобода для нерелігійних переконань. І це, власне, є проблемою, тому що попри те, що у програмі цього курсу «Християнська етика» з 1 по 11 клас, є програма, в неї величезний авторський колектив, написано на першій сторінці, що цей курс не є курсом віровчення. Майже на кожній сторінці ми там бачимо, що фактично це курс, який індоктринує дітям релігію. Починаючи з того, що там засуджується атеїзм, і в компетентностях, яких має не бути учень чи учениця, написано, що він має усвідомлювати, наприклад, загрози атеїзму чи секуляризації. Також написано, скажімо, що учень має усвідомлювати потребу звертатися до Бога, має розуміти лагідність, сумирність, як дію Святого Духа, тощо, тощо. Також там є певні речі, які йдуть в конфлікт з змістом інших курсів. Скажімо, якщо в курсі з охорони здоров'я, з багатьох інших курсів, де є така суспільствознавча складова, в українській школі декларується гендерна рівність як засаднича така цінність та рівність чоловіків і жінок, хлопчиків та дівчат, то у курсі з християнської етики ми бачимо ідею як християнське покликання чоловіка, християнське покликання жінки, традиційна християнська сім'я тощо. Також там прямим текстом, наприклад, засуджуються гомосексуальність, так пропагується гомофобія фактично, тобто це порушує принцип недискримінації у сфері освіти. Але коли я спілкувався з представницею так. департаменту освіти Львівської області, вона запевнила, що підручники, які використовуються, вони є узгодженими з Міністерством освіти. Вони не є узгодженими, вони мають гриф затверджено. Цей гриф надає Інститут модернізації змісту освіти, це міністерська установа. Це означає, що вони, в принципі, допущені до викладання цих, бо є підручники, які, скажімо, друкуються за державний кошт, а є підручники, які просто допущені до викладання у школі для таких предметів варіативної складової. Нещодавно буквально був скандал з приводу чергового підручника, який має гриф, тому що, чесно, ці грифи роздають не те, що направо і наліво, але досить таки вільно. На жаль, недискримінація і така узгодженість між різними курсами не завжди є пріоритетом для людей, які роздають ці грифи. Зараз з нами на зв'язку з Тернополя Тетяна Семусь, це авторка петиції про відокремлення освіти від релігії. Запитаємо про її аргументи, чому ж, пані Тетяно, було створено цю петицію вами, які ваші докази на ваші правоти?
Доброго дня. Доброго дня, так, ми слухаємо вас. Вечір, верніше. Петиція – це, власне, був інфопривід. Перед петицією ми подавали абсолютно в офіційному порядку письмове звернення колективне, яке дуже швидко там було підписане. Отримала на нього офіційну відповідь. Ну, власне, напевно, ми перші підняли цю хвилю, і зараз, як ми бачимо, вона закономірно вже покотилася по Україні, особливо по Західній Україні. Причини, я думаю, чому ми писали цю петицію, вам зрозуміли? Mm-hmm. Алло. Так, я просто слухаю вас. Скажіть, той аргумент місцевих департаментів освітніх про те, що батьки навіть не мусять просто відмовлятися в письмовому вигляді від викладання цієї дисципліни їхнім дітям, а можуть просто навіть не надавати відповідного дозволу, і тоді дитина не ходить на цей курс. Недостатні для того, щоб переконати вас в тому, що боротися проти викладання християнської етики в школі не потрібно? Останнє слово – викладання що? Християнської етики, так називається курс. Ні, я зрозуміла. Я, напевно, вловила просто суть запитання, не зовсім не почувши. Вся суть взагалі позиції освітянської в тому, що це жодним чином не обов'язковий предмет, а що це факультатив. У нас величезна доказова база, яка свідчить про те, що це не є факультатив, оскільки факультатив є не обов'язковим предметом, який вибирається з величезного списку варіативної складової предметів. І саме те, що він в більшості випадків викладається посеред навчального дня, тобто не нульовим і не останнім уроком, свідчить в користь того, що це не є факультатив, це є саме дисципліна, і відмовитися батьки, вони можуть відмовитися, але куди з 2-го, 3-го чи 4-го року повинна подітися дитина, і як на це відреагують її однокласники, це інше питання. Тобто це питання, власне, якраз дискримінації, про яке я так хвостик почула, як говорила попередниця в студії моя, про те, що, власне, дискримінація полягає вже в самому тому факті, що які стосунки дітей, батьки будуть писати заяву, що вони заперечують про те, щоб дитина відвідувала. Крім того, власне, львівська оця історія зараз підняла питання у християнства, нав'язування однієї з течій релігійних викладання її в якості предмету і в дошкільних навчальних закладах. Ну так, дякую вам за пояснення. Скажіть, Ірино, а є якийсь, на вашу думку, компромісний варіант, щоб і батьки, які хочуть, щоб їхнім дітям викладали християнську етику, і дуже того хочуть, були задоволені, і ті, хто або не визначився, або ж не хоче, щоб дитина підпадала під вплив таких предметів, мав змогу не відчувати дискомфорт. Так, компроміс є, і він дуже-дуже простий. Це недільні школи, тобто навчання при релігійних установах, куди батьки можуть віддати дитину, вони можуть вибрати релігійну організацію, церкву собі до смаку, яка відповідає їхнім переконанням. Вони можуть більш-менш контролювати, та якщо їм не подобається забрати звідти дитину, зі школи вони не можуть дитину забрати. І, власне, це не є нав'язуванням. Тобто це такий варіант, який досить очевидний, але, на жаль, не завжди практикується. Більше того, так само очевидно, що батьки, які хочуть, щоб дитина зростала у якійсь вірі, можуть самі займатися її освітою. Центр Розумкова цього року проводив випитування про те, в скількох сім'ях діти виховуються в релігійному дусі. Якщо на Західній Україні це 78% респондентів, які виховувалися у релігійних родинах, то в центрі на Сході, на Півдні це від сили 20-30% людей. Тобто ми розуміємо, що це не така вже велика частка і не такий великий попит на це, якщо ми подивимося загалом на всю Україну, не тільки на Захід. І для того, щоб виконати законодавство, для того, щоб уникнути конфліктів, і, власне, такої якоїсь дискримінації –
дійсно просто варто ці речі розділити і дозволити людям, які хочуть це робити, робити це, але у спосіб, який не зачіпатиме інтереси тих, хто не хоче бути дотичним до цієї релігії або, в принципі, до релігії.